Зворушлива історія від Олександра Зінченка. Враження Миколенка від дебютного голу за Евертон. Потенційна оренда для Луніна. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а нам подякувати за старання можете лайком та підпискою. Тож до новин. Захисник Ман-Сіті Олександр Зінченко поділився зворушливою історією про те, як він здійснив одну з мрій 10-річного хлопчика-біженця з України. Зінченко провів із Андрієм тренування на базі Манчестер Сіті. Хлопчик був змушений разом з батьками залишити Україну через війну. Ще 75 днів тому цей хлопчик мріяв стати футболістом і безтурботно тренувався зі своєю командою. Сьогодні ж він мріє лише про одне – про мир у нашій країні, про спокій, про нормальне життя у себе вдома. Мені дуже боляче від того, що через війну, розв'язану Росією, таких дітей, як Андрій, сьогодні в Україні дуже багато. Позбавлених дитинства, а ще гірше життя. Я вірю, що скоро настане день нашої української перемоги. І всі дітки зможуть знову проживати своє безтурботне дитинство, сповнене дитячих мрій та позитивних емоцій, які сьогодні на кілька хвилин зміг відчути Андрій на тренуванні Манчестер Сіті. «Слава Україні!» – написав Зінченко. Респект Сашку за таку добру справу. Легенда українського футболу Андрій Шевченко в інтерв'ю італійським ЗМІ розповів, чи збирався він йти воювати за Україну. «Так, я багато разів думав про це. Але це, мабуть, було б не найкращим рішенням. Найкраще рішення – використовувати мої зв'язки, говорити про війну, надавати гуманітарну допомогу, допомагати біженцям, створювати програми та спілкуватися з благодійними організаціями. Це те, чим я займаюся останні 2 місяці», – заявив Шева. Захисник Евертона Віталій Миколенко поділився своїми враженнями після дебютного забитого голу в АПЛ у матчі проти Лестера. «Мій забитий м'яч – це не важлива подія. Важливо – це набрані командою 3 очки. Гра була дуже важкою, але ми справилися та здобули перемогу. Це робить мене щасливим. Все, що має значення в матчах, які залишилися, це надалі перемагати. Неважливо, проти кого ми гратимемо. Нам потрібні 3 очки в кожній зустрічі, ми будемо налаштовуватися саме на такий результат. Коли я забив, всі прибігли до мене. Це мене порадувало, тому що такі речі додають неймовірної впевненості. Це чудове відчуття, і я дуже радий відсвяткувати цей момент з моїми партнерами по команді. І вболівальники, вау! Наші фанати блискучі, будь-то виїзний матч чи домашній. Немає значення, де ми граємо. Хочу їм дуже сильно подякувати, обожнюю їх. З кожною грою почуваю себе все більш впевненим. Головний тренер допомагає в цьому, особливо під час перерв між матчами, коли ми маємо можливість попрацювати на тренуваннях», – розповів Миколенко. В Реалі залишилися дуже задоволеними грою Андрія Луніна в матчі проти Атлетіко, повідомляє Дефенса Централь. Зокрема, гра нашого голкіпера порадувала головного тренера команди Карло Анчелотті та наставника воротарів Луїса Льопіса. Але попри гарні враження, Луніна і на наступний сезон чекає лише роль дублера Тібо Куртуа. Тому у Реалі задумуються над орендою голкіпера до клубу Ла Ліги, в якому він би отримав регулярну ігрову практику. А мадридський клуб мав би змогу спостерігати за його грою. Гарним варіантом для українця вважають Еспаньйол, основний голкіпер якого 40-річний Дієго Лопес близький до завершення кар'єри. Анчелотті та Лунін обговорять цей варіант і оренду в цілому. Трансфер Давіда Нереса з Шахтаря до Бенфіки досі не завершений, повідомляє видання Ebola. За інформацією джерела, клуби вже узгодили між собою всі деталі переходу, але поки португальці не змогли домовитися про умови контракту безпосередньо з 25-річним бразильцем. Раніше повідомлялося, що Бенфіка не готова платити футболісту 3 мільйони євро на рік. Що стосується самого переходу, то гірники не отримають всю суму за Нереса через заборгованість перед Бенфікою за трансфер Педріньо. Головний тренер збірної України Олександр Петраков в інтерв'ю британським ЗМІ розповів про підготовку національної команди до матчу проти Шотландії, який відбудеться 1 червня. Те, що відбувається в Україні – жах. Важливо відвернути футболістів від поганих думок. З іншого боку, ми всі знаємо, що люди та солдати гинуть за Україну. Вони повинні знати це та тримати це у своїх думках і серцях. Мені 64, нічого в моєму житті не пройшло гладко. Часто виникали великі проблеми, які потрібно було вирішувати. В такі моменти я запитував себе, чому я? Можливо, отримувати виклики і є сенс мого життя. Я проти того, щоб збірні України надали пряму путівку на чемпіонат світу, і гравці цього не хочуть. Я знаю, що це буде неймовірно важко, але я вірю, що ми вийдемо у фінальну частину турніру. Я відчуваю велику відповідальність за те, що я роблю. Я відчуваю цю відповідальність перед всім українським народом. Я в такому віці, коли вже нічого не хочеться, ні будинку, ні автомобіля. Якщо я виведу команду на чемпіонат світу в Катарі, то прожив своє життя недаремно, заявив Петраков.
Ну і вперше в історії каналу «Кутовий» футбольна новина про подію, в якій я сам брав участь. «Колос» провів товариський поєдинок проти збірної представників українських медіа та гумористів проєкту «Ліга сміху», підсиленою Олександром Алієвим, Віталієм Мандзюком, Віталієм Лисицьким та головним тренером «Колоса» Ярославом Вишняком. І за підсумками цієї гри було передано 250 тисяч гривень для бійців ЗСУ. Матч завершився в нічию 5-5. І трішечки похвалюся, мені вдалося забити із гри і реалізувати свій удар в серії пенальті. Дуже класна ініціатива від «Колоса», який постійно підтримує українську армію. І приємно було стати частиною цього свята. І на цій ноті завершуємо випуск. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.